Безкоштовні заняття спортом, аби зняти стрес та напругу. Такий благодійний проєкт для кропивничан і переселенців організував спорткомплекс «Фан-клуб». Охочі тренуватися прийшли цілими родинами. Прийшли на бігову доріжку і Максим та Лавера з дружиною. Подружжя приїхало з Ірпеня. У Кропивницькому намагаються повернутися до спокійного життя. Пройшла інформація, що є така можливість, вирішили використовуватися. Ну, хочеться побыстрее вернуться, скажем так, к нормальной жизни, а спорт это, наверное, сегодня, такая разрядка, да, то есть моральная и физическая, которая, в общем-то, позволяет как-то отвлечься от каких-то соцсетей, постоянного там моніторинга новостей. Відволікатися від смартфону і не виснажувати себе радить і тренерка Ярослава. Резерви організму не безмежні, і тому адаптація колись вже закінчується, да, тому що ресурси виснажуються людського організму. І тому вкрай необхідно саме в цей період знайти для себе вихід з цієї ситуації, а саме для цього існує фізичні вправи. У спорткомплексі дітям та дорослим пропонують безкоштовно відвідати басейн або тренажерний зал. Ми організували з 15 марта до 15 апреля свободний доступ, свободне посещення, незалежно від того, який возраст, жінка, чоловік, свободний доступ, посещення басейну і тренажерний зал. Ми їм предоставляємо ще дополнительну юридичну допомогу, дополнительну при необхідності ми приймаємо, щоб вони в нас залишилися, ночують. Приходити на заняття можна з вівторка по суботу. З собою необхідно мати паспорт. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.